Генеральний прокурор України Юрій Луценко вже майже тиждень не бачить своєї дружини. Вона заповнює електронну декларацію, ну а своє ж завдання, каже генпрокурор, у складанні декларації вже виконав. П'ятий день набирає Ірина Степанівна, я її вже не бачив багато часу вдома. Моє завдання в декларації було дуже простим – перерахувати кількість старих книжок, ну, раритетних видань, які в своїй сумі, ймовірно, досягають передбаченої законодавством суми, яку треба декларувати. Я їх перерахував. Так само, як вказав величезну книжкову шафу на 27, здається, секцій, яка також, ймовірно, коштує відповідну суму. Все решта економіки сім'ї завжди лежала на дружині, а після того, як вона стала народним депутатом, на старшому сині. Ну і починаємо обговорювати в тому числі і цю тему з Пітером Залмаєвим, політологом-міжнародником, директором Євразійської демократичної ініціативи. Він у нашій студії. Пітер, вітаємо. Добрий день. Нам відомо, що ви громадянин Сполучених Штатів. І перше запитання, чи доводилося вам коли-небудь в житті заповнювати подібні декларації? Ви знаєте, ці декларації, да, нужно заповнювати три поступлення на, допустим, роботу, а також, якщо людина поступає на державну службу. То лише на державну службу, чи і на приватну теж, до приватних компаній? Це залежить вже від кожної компанії віддільно взятої. Але що дуже примічательно, це, якщо, і ми будемо говорити об этом позже, я так розумію, але якщо говорити об електоральному нашому циклі последнім, гонки і... Хиллари Клинтона и Дональде Трампе, то именно тот факт, что он отказался декларировать свои доходы, и, я считаю, поставил крест на его кандидатуре. Потому что за последние 40 лет это единственный кандидат от партии, который отказался декларировать свои доходы, то есть свои налоговые декларации. Для Америки это свято, несмотря на то, что это не писанный закон. Все поступающие на государственную службу должны декларировать свои доходы. А как вы думаете, этот закон проживается в такой стране, как Украина? Я думаю, ви тут часто буваєте просто, я зрозуміло, що спілкуєтеся з різними людьми. Я думаю, що це другого виходу просто немає, тому що від цього залежить репутація України в західних структурах, від цього залежить виділення дальнейших траншей допомоги від Міжнародного валютного фонду і взагалі євроатлантичні і європейські інтеграційні процеси. Тобто він має прижитися. Так, ми будемо бачити, але давайте все ж таки зараз до Сполучених Штатів Америки перенесемося, звернемо увагу на те, що відбувається там. Недаремно зараз згадували про Хіларі Клінтон. Так от, вона бачить Джозефа Байдена держсекретарем у разі своєї перемоги на виборах. Як пише впливове американське видання «Політико», 73-річний Байден очолює список претендентів на цю посаду. Джерела у штабі Клінтон зазначають, що працюють над тим, як переконати Байдена, відомого підтримкою України, обійняти посаду держсекретаря. Тим часом вперше за час президентської кампанії Мішель Обама виступила перед виборцями разом із Клінтон. У неї більше досвіду і впливу, щоб обійняти президентську посаду, ніж у будь-якого іншого кандидата. Так, більше, ніж у Барака, більше, ніж у Біла. Так, вона цілком готова бути головнокомандувачем американської армії. І так сталося, що вона жінка. Ну, це така важка артилерія вже в хід пішла, політична, чи як? Слова пані Обами. Я абсолютно, да, я абсолютно согласен. То есть и многие комментаторы сейчас и как раз и обозначили и заметили, что между ними, между Мишел и между Хиллари развилась такая вот очень близкая дружба. Мишел Обама действительно очень популярная первая леди. Что касается кандидатуры Джо Байдена на пост госсекретаря, я считаю, это действительно очень сильная кандидатура. Это действительно корифей политики Америки. Он до своего вице-президентства, я замечу, был главой комитета по международным отношениям Сената США. Поэтому человек действительно неискушенный, человек, который имеет огромный опыт в международной политике и является действительно одним из захисников, я бы сказал по-украински, Украины вообще в американском истеблишменте.
Щодо цієї української ланки, саме під час президентських виборів, давайте згадаємо слова президента України Петра Порошенка. Він говорив, ну зараз я дослівно не буду приводити, але сенс його слів напередодні, він сказав про те, що ані Трамп, ані Гіларі Клінтон не обійдуться без України у своїх передвиборчих кампаніях. Наскільки це важливий і показовий зараз момент, тому що коли йдеться про Україну, то можна говорити і в негативному, і в позитивному контексті, так? Не обов'язково лише позитив. І тут чи добре, що і там є оця українська ланка? Действительно, тема Украины присутствует, и на самом деле, опять-таки, тут выделяется один всего лишь человек по позиции по отношению к Украине. Это Дональд Трамп, который продемонстрировал свое полное невежество даже в том факте, что на территории суверенной Украины находятся российские войска, что Россия воюет посредством своих воинов на Донбассе и оккупировала Крым. Дональд Трамп в интервью ABC News как бы продемонстрировал свое незнание этого элементарного факта. То есть я должен сказать, что как и истеблишмент партии демократов, так и истеблишмент партии республиканцев абсолютно едины по вопросу необходимости поддерживать Украину по этому вопросу и поддерживать режим санкций против России. Единственный Дональд Трамп, он выходит из этой ортодоксии. Все-таки у кандидатів є різнобачення з приводу Російської Федерації. До речі, далі про Росію ми і поговоримо. Росію не переконала доповідь ООН про газові атаки урядових військ Сирії. Про це заявив постійний представник Росії після закритого засідання Радбезу. Там говорили про заборону використання хімічної зброї. Експерти визнали Дамаск винним і у ще одній хімічній атаці з використанням токсичного газу в провінції Ідліб у березні 2015 року. Її наслідки нібито на цьому відео, що опублікували рятувальні служби повстанців, раніше сирійський уряд звинуватили в іще двох випадках застосування забороненої хімічної зброї. In the case of Comena, 16th of March. У випадку Камінаса від 16 березня 2015-го ми отримали достатньо інформації, щоб встановити причетних осіб. Вертоліт Збройних сил Сирії скинув з великої висоти пристрій, який випустив отруйні речовини в момент удару об землю. We believe that the proof is not there. Ми вважаємо, що немає доказів для якихось серйозних каральних заходів. Давайте продовжимо обговорення, ми будемо вивчати звіт. Пітере, тут цікаве от запитання. От якби якщо в контексті там виборів, не виборів, вже скоро зрозуміло будуть результати, там до кінця листопада місяця ми зрозуміємо, хто є переможцем цих президентських перегонів. Але чи дійсно в повітрі є відчуття, що наближається холодна війна або світ скочується навіть до Третьої світової? Вы знаете, я об этом тоже часто говорю. Действительно, такое ощущение складывается. Некоторые моменты нам напоминают последние два года перед началом Первой мировой войны. Некоторые моменты нам напоминают этот период между двумя мировыми войнами, Первой и Второй. Потому что то, что сейчас на самом деле происходит на Ближнем Востоке, это на самом деле не что иное, как так называемая proxy war. В английском есть такое понятие. То есть это война через посредников. Вооруженные до зубов ядерным арсеналом Америка и Россия, конечно же, пока еще не настолько суицидальны, чтобы воевать один на один. Поэтому войны такие, очаги, возникают вот в различных точках. И сейчас одной из этих точек является Ближний Восток. Ну, то, что мы сейчас видим, это такие намагання запобігти этому процессу, про який вы сказали, там, чи через посередників, чи напрямую, але ще раз спираємось на інформацію. Доповідь ООН Росію не переконала. Хто може переконати конкретно по сирійському питанню? І беремо ширше, в тому числі і Україна. Ну, что касается Сирии, я думаю, что угомонить Россию могут только человеческие потери. Чем больше Россия будет втягиваться в этот конфликт, тем, соответственно, конечно же, для нее будет больше стоимость этого конфликта, кост, что касается потерь. Щодо втягування, да, такого перманентного вже кілька років поспіль, саме по українському фронту, по українському флангу, про це зараз говоритимемо надалі. Випадки перекидання військових і зброї з Росії на окуповану територію Донбасу зафіксували спостерігачі місії ОБСЄ. Про це заявив представник Сполучених Штатів при організації посол Деніел Байер, і за його словами, попри обмеження і протидію з боку бойовиків, місія продовжує документувати перекидання військ. Згідно з останнім тижневим звітом ОБСЄ, кількість людей у формі, які перейшли кордон за період з 18 до 25 жовтня, становить 102 людини. Це 53
до Росії і 49 в Україну. Минулого тижня кількість людей у камуфляжі становила 154 особи. Пітере, ви, напевно, ще спостерігаєте за тим, як тривають і зустрічі нормандської четвірки, як просувається робота в контактних групах в Мінську безпосередньо. Ви бачите якийсь сув з мертвої точки після того, як зустрілися президенти чотирьох країн? Ви знаєте, я думаю, що возы по нині там остається, к сожалению, за всіми цими рокировками, за всіми деталями переговорів, ми можемо не увидеть этого леса, потому что, по сути, господин Путин не готов идти на перемирие и урегулирование вопроса ни на востоке Украины, ни на Ближнем Востоке, в Сирии, покуда он не получит то, что он хочет от Запада. А это признание его как равнозначного, равного партнера, потому что для него это... проект престижа, так называемый. Через Украину. И через Украину, через Сирию в том числе. Мне просто цікаво ваша точка зору, от якби, як ви бачите сам процес. От якби це захід, в якого наближаються вибори, Сполучені Штати, які зараз теж от в такій зоні турбулентності передвиборчої кампанії. Ми перечекаємо цей період, а потім уже стане зрозуміло. От якби, чи це затяжний період, який незалежно від виборів в Європі, в Сполучених Штатах, все одно буде затяжним? Він буде затяжним, хоча б тому, що Путін, опять-таки, не получив то, что он хотел получить. И сейчас слить Донбасс для него будет равносильно смерти, потому что то есть этот ура-патриотизм... Слить Донбасс — это вывести войска? Вывести войска, да, и сделать это на условиях, которые, как он считает, навязываются ему Украина и Западом. А вывести полицейскую миссию ОБСЕ — это не слить Донбасс? Вы знаете, нет, я думаю, что это на самом деле это как раз возможность для Путина сейчас спасти лицо. Именно эта миссия. Компромисс? Может быть, компромисс. Но опять-таки, как вы правильно заметили, покуда идут эти выборные процессы, и господин президент Обама является хромой уткой, и ничего решаться не будет. То есть нам нужно подождать до января, уже до заступления. Ну, часу небагато, насправді, лишається. Тут важливо розуміти, як буде надалі в проекції все це розвиватися, тому що одна справа – президентські вибори, інша справа – формування команди, і решта це теж займає певний період. Але повернімося зараз до України. Тут щойно згадували з Тетяною про місію ОБСЄ, поліцейську в проекції, ймовірно. Але зараз давайте перейдемо до тої ситуації, яка поточна. Перший заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хак заявив, що українсько-російський спільний центр по координації і припиненню вогню повинен працювати ефективніше. Каже, якби центр проводив більше заходів з розуміння, то багатьох жертв серед мирного населення можна було би уникнути. Нагадаю, раніше спеціальна моніторингова місія ОБСЄ повідомляла про обмежений доступ до ділянок розведення сил на Донбасі через можливі міни. Проблема ефективності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі в тому, що деякі спостерігачі організації працюють на Росію. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін в ефірі одного з українських телеканалів. Він підкреслив, що попри все, для України важливо, щоб місія цілодобово була присутня на території Донбасу. За його словами, якщо спостерігачі ОБСЄ не будуть на 100% контролювати ситуацію, то рішення конфлікту на Донбасі нікуди не просунеться. Ну, тут щойно почули слова Павла Клімкіна щодо ймовірних представників Росії або лобістів Росії саме всередині моніторингової місії. В разі, якщо ми будемо говорити вже про ймовірні запровадження місії поліцейської, як уникнути от таких прецедентів, аби люди з, ну, скажімо так, проросійським вектором були там присутні, аби це були абсолютно незаангажовані представники ОБСЄ? Сложный очень вопрос, но я должен сказать, только опираясь на собственный опыт личной работы в структурах ОБСЕ, моя организация много лет сотрудничает, что касается различных институтов ОБСЕ, в организации различных мероприятий. Я хорошо знаком с структурой ОБСЕ, я понимаю, что и согласен абсолютно с господином Климкиным, что такая опасность действительно существует. ОБСЕ это очень разношерстная организация, и ожидать от нее позиции лояльной Украины здесь очень сложно, потому что в том числе очень важным является тот факт, что Россия является одним из главных спонсоров этой организации. То есть контрибуция России в организацию составляет очень большой процент бюджета этой самой ОБСЕ. То есть подумайте об этом факте, когда вы размышляете о вот подобном сценарии, что ОБСЕ будет работать на интересы России.
Так, ну тут, напевно, варто розуміти, що сама місія, вона не має представляти або мати інтереси проукраїнські чи проросійські, просто займатися своєю справою, в даному випадку моніторинг. Але до цього повернемося. Зараз пропонуємо все ж таки до справ внутрішньоукраїнських. І от ми починали за декларування, тим і продовжимо зараз. Так, про ймовірність зриву дійсно е-декларування заявила голова Нацагентства з питань запобігання корупції Наталія Корчак. Водночас, за її словами, зараз навантаження на систему не є критичним, а от розлогіше про подання декларації ми поговоримо із народним депутатом, який представляє фракцію «Народний фронт», Костянтином Матейченком. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі 112 Україна, пане Костянтине. Да, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи подали ви вже декларацію, бо ж заявляють про загрозу зриву, чи не боїтеся раптом? Як діяти в цій ситуації? Декларацію вже подав на ту неділю, тому, в принципі, ця проблема ні, вона не відноситься ко мені. Никакой, как говорится, проблемы, никаких сложностей с этим я не испытывал. Костянтине, скільки часу потратили для того, чтобы заповнить все необхідне? Ну, наверное, дня три потратил. Вы особисто этим занимались, чи зверталися по допомогу? Ну, не буду обманывать, конечно, мне помогал помощник мой. Вот, поэтому так вместе. Немножко проблемы именно с вот, компьютерной психологией по этой подаче. А в принципе, сама суть и содержание декларации, в принципе, она ничем не отличалась от того, что я подавал в начале этого года в письменном виде. Багато хто жалівся, що з першого разу не хотіла система підзавантажувати всю декларацію. У вас таких нюансів не виникало? Нет, такого не было. Единственное, что были моменты, особенно, скажем так, в Донецкой области, те или иные населенные пункты до войны были в одном районе, сейчас они в другом районе. Это касается там Новоазовского, Новоахаля, Артемовск, Горловка и так далее. Все. Поэтому там у меня был земельный участок, который ранее был, допустим, Новоазовского района, сейчас он числится в Новоахте. Вот мы, наверное, полдня потратили, сама система не хотела принимать его адрес, скажем так, Новоазовского района. Потом, в принципе, сообразили, что он уже сейчас в Новоахте. Ну, такие вот технические проблемы были. Но сама система, в принципе, нормально восприняла, нормально мы запомнили. Угу. Зрозуміло. Наступне запитання тоді. Ми переглядаємо, як ви розумієте, зараз моніторимо декларації, які з'являються в системі е-декларування, от якби в НАЗК. А от коли ви, чи цікавилися ви деклараціями інших чиновників? Ви знаєте, чужі гроші і чуже грязне бельо мені не цікаво. Вам не цікаво. А нам, наприклад, зацікавило той факт, що більшість декларують зараз готівку. Як в іноземній валюті, навіть так і в гривнях. Як ви думаєте, чому чиновники зберігають ці гроші в готівці? От чому так? Вони не довіряють банківській системі? Ну, в любом случае, факт, скажем так, наличных денег дома – это, прежде всего, недоверие к банковской системе. Потому что любой цивилизованный мир предполагает хранение денег, скажем так, в банковской системе. Это однозначно об этом говорит. Ну, а мало ли, может быть, какие-то там предстоящие покупки или там, знаете, как говорится, он лучше будет держать в банке, которая там подушка. Ну, это дело лично каждого, это ради бога. А, до речи, у вас, вы все гроши тримаете в банку, чи теж є готівка дома? Нет, у меня в банке денег нет. Дома, если есть, скажем так, тех, кто, может быть, 10-20 там, тысяч гривен, которые там на всякий случай держатся, я их даже не стал, как говорится, декларировать. Зачем? Потому что это расходный материал. Я живу на зарплату, на съемной живу, на съемной квартире. Так что, в принципе, эти проблемы, когда по 100 миллионов дома хранят, слава богу, мне эти проблемы не волнуют. А как вы думаете, е-декларування може стати таким вагомим чинником для того, щоб готівка все-таки переводилася в банківську систему? Іншими словами, вами, щоб чиновники, народні депутати, високопосадовці своїм прикладом показали громадянам, що банківській системі можна довіряти. Вы знаете, я не думаю, что вот декларирование электронное станет вот таким вот катализатором, все начнут вложить в банк. Нет, это личные деньги, и каждый в своем разумении. Хотел бы он банк положить, он бы их раньше положил. Единственное, конечно, немножко здесь, как говорится, опасение у меня, что это, знаете, как завуалирована легализация тех денег, которые были ранее заработаны непонятными путями, там, вплоть до преступных. Ну, это так, тоже такое дело. Но с чего-то начинать надо. Вы знаете, вот хочется такое, знаете, образное сравнение. Так вот, знаете, как говорится, привести, может быть, когда вот человек заходит в воду покупаться, да, даже да, температура воды вроде бы 25, но все равно кажется холодно. Через время, там буквально там, через минуту, вода будет казаться хорошая, все
приятно. То есть весь мир живет вот нормально и воспринимает вот эти 25-градусную воду нормально. Мы сейчас делаем вот этот первый шаг и для нас, и для общества, и для субъектов декларирования, то есть вот, чиновников, депутатов. Конечно, это все начало немножко вроде бы как дискомфорта. Но в любом случае мы через это должны пройти. Все залежить від того, наскільки швидко ці високопосадовці адаптуються до температури води і будуть себе дійсно почувати як риба там, в цій річці, в воді. До речі, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи чесно чиновники декларують свої статки і як це можна буде перевірити? Цікава ваша точка зору. І ще раз не зрозумів питання, плохо було. Чи чесно чиновники, ви вважаєте, декларують свої статки зараз і як це можна буде перевірити? А вот, понимаете, относительно честно или нечестно не декларируют, это на совести каждого, как мы можем говорить. В любом случае, сейчас разговор не идет о честности, что он декларирует и так далее. Вопрос состоит в том, что вот это тот первый шаг, от которого теперь идет точка отсчета. Для чего это НЗК придумано, для чего эта система декларирования? Все. Вот в течение года, через год, мы увидим новую декларацию за следующий год, мы увидим у чиновника его расходы. И вот эту уже динамику, вот эту его уже жизнь, которая соответствует, не соответствует его расходам, вот тогда мы можем говорить о какой-либо честности и добропорядочности, и, может быть, о чистоплотности, даже с точки зрения законности того или иного чиновника. Я еще раз говорю, вот этот первый шаг, пока, может быть, надо воздерживаться от каких-либо, ну, скажем так, анализов, говорить там честный, нечестный, мы делаем первый шаг. Все интересное будет впереди, поверьте. Пане Мате, а що саме цікаве буде попереду, як ви думаєте? Ну, коли чиновник задекларував, ну, скажімо так, відсутствие денег, а в течение года у него появляется, допустим, очень дорогой Мерс, там, или там Лексус, или какая-то недвижимость. Вот это будет уже интересный вопрос. Понимаете, вот эти моменты. Но я еще раз говорю, можно сейчас моделировать разные ситуации, а сама жизнь их моделирует. Пане Костянтине, останнє запитання. Ви назвали НЗК, що на ньому відповідальність, власне, за продуктивність е-декларування. Роль НАБУ, яку ви вбачаєте в цьому процесі? В принципі, це вони будуть вести розслідування. Понимаете, роль НЗК не вот в этом декларировании. Декларирование – это вот тот первый шаг, который сейчас делают все чиновники, согласно закону. А вот НЗК потом уже дальше, это прежде всего основная ее обязанность – мониторить вот эти, как говорится, имущества депутатов и смотреть соответствие их жизни, расходов, доходов и так далее. Вот это уже дальнейшая НЗК будет выполнять истинно ту функцию, ради которой, в принципе, мы ее и придумали. Роль НАБУ, ну, я могу процитировать закон. То есть, или работник НЗК, видя определенные там нарушения, составляет, допустим, протокол, отправляет в суд. И если он видит какое-то нарушение, там, плане связанное с коррупцией, которое имеет признаки преступления, оно отправляет уже соответствующий правоохранительный орган, в том числе и НАБУ. У НАБУ просто есть определенная своя подследственность, там, касающаяся, там, отталкивания идет от суммы денег, от того или иного категории чиновника. Зрозуміло, пане Матейченко. Зрозуміло, що ми будемо із Національним антикорупційним бюро спілкуватися, уже коли будуть перші натяки на те, що у них з'явилися запитання до тих чи інших е-декларацій. Ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час вийшли до нас в прямий ефір. Нагадую, що спілкувалися із народним депутатом від фракції «Народний фронт» Костянтином Матейченком, який не хвилюється за те, що система е-декларування може зависнути, тому що задекларувався ще минулого тижня. Так, ну і продовжуємо розмову з Пітером Залмаєвим, політологом-міжнародником, директором Євразійської демократичної ініціативи. Пане Пітер, ну от щойно ми почули заяву Матейченка, він говорить про те, що не надто хвилюється, все буде задекларовано. Але якщо ми згадаємо заяву, наприклад, представників G7, Великої Сімки, та, вони декларували свою стурбованість, і вони з тим зверталися до президента буквально напередодні, і стурбованість ця, вона якраз стосувалася того, що зараз вони припускають, українські чиновники можуть знівелювати значення електронного декларування, ну, тобто змінивши закони в останню мить, або таким чином заваливши систему, якщо не будуть декларувати, потім в останню секунду всі ринуться, і це просто технічно унеможливить. Та? Наскільки тривожні такі сигнали з боку G7? Это тревожные сигналы, потому что они свидетельствуют о том, что к Украине очень кредит доверия очень низок. Поэтому, как я уже говорил, показывать какие-то результаты
показывать действенность именно этого закона будет очень важно, потому что действительно у европейцев, которые и без этого уже погрязли в собственных проблемах, о которых не обязательно здесь рассказывать, вы сами это знаете, к Украине кредит доверия почти иссяк. Поэтому Украине сейчас нужно вести себя вот максимально на высоте. А як ви думаєте, от, до речі, Матейченко, пан Матейченко говорив про те, що уже роль е-декларування, вона стане зрозумілою тоді, коли чиновник не отримував, наприклад, заробітної плати упродовж року, або отримував її низьку, але купив собі там дорогу автівку. От тоді це будуть от перші сигнали, що від відповідальності ніхто нікуди не дінеться, що не можна буде приховати цю ні статки свої, і потрібно буде між доходами і витратами пояснювати ось цю от ножниці. Да, и на самом деле это действительно в какой-то степени революционный закон, потому что до сели такого не было. Это действительно, как и говорил господин депутат, это будет первый такой вот опыт, и я думаю, что жизнь покажет, как он будет исполняться. Ну, уже дещо показує нам з вами життя такі неоднозначні моменти. Зараз один з них, народний депутат від блоку Петра Порошенка Анатолій Матвієнко, володіє храмом Успіння Пресвятої Богородиці. Ця інформація міститься в електронній декларації народного депутата. Загальна площа будівлі майже 41 квадратний метр. Ну і окрім того, серед майна Матвієнка три земельні ділянки, дві квартири, два гаражі, житловий будинок та кімната. Є ще задекларовані 9 об'єктів незавершеного будівництва, серед яких також є гараж і ще одна квартира. Ну і з них частину об'єктів декларує дружина нардепа Ольга Матвієнко. Вона також володіє машиною «Шкода Октавія». Нардеп володіє натомість «Мерседес-Бенц». Ну і за минулий рік Матвієнко дістав 80 тисяч гривень депутатської зарплати, майже 32 тисячі гривень пенсії. Його ж родина має ще 15 джерел доходів. Найбільший з них – це 4 мільйони, майже 217 тисяч гривень, задекларувала дружина народного депутата. А як ви вважаєте, Пітере, от, звичайно, що тут кидається в очі, от якби що народний депутат, в принципі, публічна особа, громадський діяч, він давно в політиці, є власником храму Успіння Пресвятої Богородиці. От як ви сприймаєте цю інформацію? От мені просто цікаво, як аналітик. Це дійсно немного странно. Хоча, з іншої сторони, политики, богатые политики, это явление для в той же Америке нормальное. У нас есть несколько конгрессменов и сенаторов, которые состояние которых оценивается в сотни миллионов долларов. Представьте себе. Через то, что они лоббисты там певных там галузей, то есть по домовленности, чи чому? Но в основном это на самом деле во время государственной службы, конечно, наживаться на этом невозможно. То есть это люди, которые пришли в политику уже благодаря своему состоянию и своему успеху в бизнесе. Как это сделали, вот допустим, сейчас борется за свое политическое выживание конгрессмен из штата Калифорния Дэрил Иса. У него состояние оценивается где-то в 200 миллионов долларов. То есть это человек, который пришел в политику благодаря своему успеху, будучи уже представителем народа, работая в структурах. Давайте теперь с нашими проведемо параллели. Да. И вот говоря об этом, вопрос возникает, то есть в какое время, когда сколотил свое состояние этот человек? Если он, это состояние его растет и приумножается во время его нахождения на государственной должности, тогда это большой вопрос. И прецедентов тому на Западе у нас нет. Или если это есть, то эти люди с позором уходят своей должностью, а также даже оказываются за решеткой. Так, ну в Україні трохи інакша ситуація зараз розгортається. Не про кожного народного депутата, який має мільйони в декларації, ми знаємо як про успішного бізнесмена до того, до політичної кар'єри. Ну але мільйони є. Чиновники не повинні їх мати у деклараціях, так вважає народний депутат України Вадим Рабінович. Він ще електронну декларацію не подавав, каже, через помилки системи електронного декларування. Електронний ключ, який мені дали, он вообще просто не работает для начала. Но вообще это бред какой-то. Бред технологический. Убожество, которое, я не знаю, здесь так сделано. Тем не менее, считаю это крайне положительным, очень важным фактором, потому что мы хотя бы убедились в том, что в стране живут вот как бы сплошные клептоманы какие-то, да? Какие-то плюшкины. Я не знаю, зачем это все людям надо. Но если человек чиновник вообще, о каких миллиардах может быть речи? Но они должны в тот же момент быть отстранены от деятельности. И есть НАБУ, которое должно заниматься.
Пітере, а як ви вважаєте, такі от гучні заяви політиків? Звичайно, що зараз до 31 числа включно тема е-декларування буде дуже актуальною і популярною. Навіть НАЗК працює цілодобово зараз в зв'язку з дедлайнами уже безпосередньо. Так що після таких заяв політиків треба всіх розкулачити, забрати всі гроші готівкою і в банках? До чого вони закликають? Я считаю, что ничего не должно делаться в несудебном порядке. То есть все должно делаться согласно законам, согласно Конституции, чтобы не было даже намека на какую-то политическую вендетту. Но большего сказать не могу. Я подозреваю, что большинство депутатов нашей Рады, они имеют, наверное, грешки, скелеты в своих клозетах. Поэтому это действительно предстоит очень-очень тяжелый процесс. Так, процес, звичайно, він важкий і тривалий. Разом з тим, ще раз посилаючись на слова пана Матейченка, з яким спілкувалися, він говорив про наявність запитань до людей, у яких раптом з'являться якісь дорогі предмети або об'єкти, якщо хочете, там нерухомість, автомобілі і все решта. Але тут питання, наскільки може бути досконалим законодавство саме в цьому контексті, тому що може бути банальна і проста відповідь «подарували», наприклад, або ще якісь от такі моменти, і тут вже закон не можна застосувати. Я підозрюю, що в Америці з тим могли вже стикатися раніше, тому що якщо система працює вже тривалий період, вона має свою історію, як з тим в Сполучених Штатах. Тому що однозначно були прецеденти, коли, наприклад, люди мали певний відсоток статків невеликий, а потім от такі от предмети і об'єкти. Вы знаете, в Америке, наверное, одна из немногих структур, которые работают, за исключением нашей юридической системы, это как раз департамент по налогообложению. То есть никто не может увернуться от оплаты налогов, и именно прозрачность в денежных вопросах народных избранников и политиков это свято. Поэтому в этом отношении, конечно же, этот закон очень важен в Украине, и он как воздух буквально стране нужен. Потому что именно по вопросу обогащения народных избранников и политиков, именно этот вопрос делать невозможным народное доверие к власти, к институту власти, к державе как таковой. С 1 листопада побачимо, чи не закрутится у нас голова від такого свіжого повітря, бо так зазвичай буває. 1 числа буде працювати вже система, обіцяють нам. Але зараз давайте до оперативної інформації з Вінниччини. Там затримано чоловіка, який після звільнення з в'язниці за законом Савченко скоїв ще 20 злочинів. Переважно він грабував людей. Докладніше розповість речниця управління Нацполіції у Вінницькій області Анна Олійник. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Анно, вітаємо вас. Добрий день. Отже, скажіть, як вдалося затримати злочинця, коли саме звільнився він і чи дійсно за законом Савченко? Так, цей чоловік звільнився в кінці липня цього року, йому 25 років, він звільнився саме завдяки дії закону Савченка. Він неодноразово засуджувався за крадіжки, грабежі, а також незаконне заволодіння автотранспортом. І після звільнення, фактично в кінці вересня, впродовж 2 тижнів, йому вдалося скоїти ще 20 злочинних епізодів, які на сьогодні в цих епізодах він обґрунтовано підозрюється на підставі наявних в поліції доказів. Чому йому вдавалося впродовж 2 тижнів скоювати злочини, так скажемо, без покарання? Тому що він ховався в лісі, переховувався, міняв місця своїх сховок, переховувався в закинутих будинках, дачах. І виходив на таке злочинне полювання серед ночі, для того, щоб поповнити запаси їжі, грабував, обкрадав місцеві магазини, скоював дрібні крадіжки з автомобілів, а також на його рахунку 2 тяжких злочини – це розбійні напади на 2 жінок. В одному випадку – це літня жінка. І, крім того, злочинець намагався її зґвалтувати, погрожуючи ножем. Її врятувало те, що поруч проїжджав автомобіль, і це наполохало злочинця. Поліція затримала оперативно цього підозрюваного завдяки тому, що нам вдалося швидко встановити його особу, так як він уже неодноразово попадав в поле зору правоохоронців місцевих. По почерку встановили його особу, і орієнтування щодо його особи було роздано громадськості, в магазини, передано на сільські ради, тобто люди вже знали, кого шукають. І от коли в черговий раз він викрав автомобіль на стоянці його, на автозаправці
вірніше, його впізнали місцеві люди і повідомили в поліцію. Ну, і тому він вдалося затримати. А скажіть, чи зараз вже можна говорити, що абсолютно про весь перелік злочинів, які скоїв він останнім часом вже після звільнення, зараз відомо поліції? Чи поки що надалі тривають розслідування і не можемо говорити про абсолютний перелік? Сьогодні ми говоримо про 20 злочинів, в яких він обґрунтовано підозрюється на підставі речових доказів. В нього проведено в будинку, де він мешкав, де мешкала його співмешканка, обшук і вилучені речові докази. Вилучено знаряддя злочину, ніж, з яким він нападав на жінок. Його опізнали жертви. Він дав правдиві зізнавальні свідчення під час проведення процесуальних дій, відтворення скоєння правопорушень. Тому у нас достатньо доказів, які свідчать, що він саме скоїв 20. Можливо, якщо в ході слідства будуть додаткові епізоди, буде ще він буде притягуватися за все, що він накоїв. Чи відомо зараз щодо покарання, що йому саме тепер загрожує, чи не може статися так, що знову за дією того самого закону його повторно буде звільнено в проекції і надалі? Ці злочини кваліфікуються як тяжкі, так і особливо тяжкі він скоїв в цьому переліку. Тобто йому зараз загрожує суттєве покарання до 12 років ув'язнення, це і розбійні напади, і замах на зґвалтування, крадіжка з проникненням в житло, грабежі, незаконне заволодіння автотранспорту. Тобто йому загрожує солідний термін ув'язнення. Ми сподіваємося, що за цей час все-таки будуть внесені законодавчі зміни, які не дозволять таким особам виходити завчасно на волю і грабувати громадян. Ну, але однозначно ви зараз виключити не можете того, що дійсно його не буде повторно звільнено. Я правильно розумію? Ну, зараз мова йде про досудове розслідування. Йому загрожує суттєве покарання. Він зараз перебуває в СІЗО під вартою, і на період досудового слідства він перебуватиме під вартою. Дякуємо вам за інформацію. Так, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що спілкувалися із речницею управління Національної поліції у Вінницькій області Анною Олійник. Йшлося нам про затримання чоловіка, який після звільнення з в'язниці за законом Савченко скоїв ще 20 злочинів. Ми попросимо прокоментувати цю ситуацію Пітера Залмаєва, політолога-міжнародника. Пітер, розуміємо, що це десь важко провести паралелі. Я би хотіла з вами закцентуватися на змінах до кримінального кодексу, які були внесені згідно закону Савченко. Отже, я нагадаю, що він був ухвалений в листопаді 2015 року, от йому майже рік буде виповнюватися незабаром, ми вже бачимо його в дії. Це коли один день попереднього ув'язнення, іншими словами перебування в СІЗО, зараховується за два дні позбавлення волі. Ну і таким чином люди отримали можливість виходити раніше на волю. Як ви вважаєте, що потрібно зробити от з таким законом? Чи є у вас приклади, можливо, ви десь відстежували, що викликає? Ви знаєте, ні, я немного не знаком з цією ситуацією, ні з законом, ні з цим случаєм, який ми тільки що наблюдали, але судя по цьому сюжету... Ну, це один із випадків. Ми говоримо швидше про закон більше. Я можу сказати тільки, що судя по цьому сегменту, правоохоронні органи українські зробили, работали эффективно и оперативно, и мне остается только их похвалить. Ну, на цій позитивній ноті ми будемо вам дякувати. Пітер Залмаєв, політолог-міжнародник, який також є і директором Євразійської демократичної ініціативи, був гостем каналу 112 Україна. Дякую вам.